Володимир Зеленський вже офіційно шостий президент України. Теми економіки та бізнесу у своїй передвиборчій кампанії він не оминув, утім конкретних публічних заяв щодо бізнесу у новому статусі ще не зробив. Про те, до чого готуватися бізнесу великому, середньому та малому, поговоримо з доктором економічних наук, заслуженим економістом України Олексієм Плотніковим. Крім того, будуть почуті та прокоментовані найцікавіші думки простих українців з бізнес-питань. Пане Олексію, мої вітання. Доброго дня. Я пропоную розпочати із обговорення заяви Володимира Зеленського, яку він зробив ще на початку травня, будучи у статусі вже обраного, утім, ще не склавши присяги, він звернувся у традиційний для себе спосіб через соціальні мережі до бізнесу і запросив їх на офіційну зустріч. Давайте згадаємо цю заяву. А за мого президентства стосунки з підприємцями будуть прозорими. Більше жодних кулуарних переговорів, нічних візитів до адміністрації президента і прихованих від суспільства домовленостей. Тому офіційно запрошую представників великого, малого та середнього бізнесу на зустрічі уже найближчими днями. Розставимо всі крапки над «і». Пора всім работать на страну по прозрачним правилам. Отож, коли, на вашу думку, така зустріч може відбутися, у якому вона може бути форматі? Тут важко сказати, коли вона відбудеться. Само по собі дуже гарно, що є пропозиція від вже діючого президента на те, що він збирається зустрічатися з представниками малого, середнього і великого бізнесу. Але все ж таки, сьогодні після інаугурації подія номер один – це і перші кадрові призначення, і розпуск парламенту. Тобто поки що, я думаю, головні проблеми, які будуть на цьому тижні, це саме проблеми, які пов'язані з розпуском парламенту, це і консультації з головами фракції, і багато чого іншого. Тобто, з цієї точки зору, скоріше за все, зустріч з бізнесом відбудеться, можливо, відбудеться в недалекому майбутньому. Але, знову ж таки, я досить до цього ставлюся спокійно, тому що я тут не очікую якихось карколомних зламів, тому що ніхто не казав, що це що філософія та ідеологія пана Зеленського, вона якось суттєво відрізняється від тієї системи, яка вже склалася в бізнес-середовищі в Україні. Можливо, щось буде легше, можливо, буде краще, можливо, буде там дозвільна система упорядкована. Але сказати, що це щось таке абсолютно не тотожнє попередньому керівництву країни, я не можу. А для чого взагалі така зустріч із бізнесом потрібна і потрібна була така заява ще на початку травня? В принципі, це в традиціях, не лише в українській традиції, коли вищий керівник держави зустрічається з бізнесменами. В залежності від країни це різний рівень бізнесу. Як правило, наприклад, Макрон зустрічається з великими французькими компаніями. Там мова йде про те, щоб як представляти Францію на інших ринках, як доносити французьку культуру через бізнес. Тобто це такі вагомі речі. Можливо, про те ж саме можна сказати, там, чи з той самої пані Меркель, яка з німецьким бізнесменом зустрічається. Є інші країни, де в цілому економіка ґрунтується на малому бізнесі, і там, в принципі, це в пошані. Тому, якщо в даному випадку президент буде зустрічатися з бізнесменами, це позитивно, це дозволить йому почути думки з перших рук про те, що у нас відбувається, які проблеми хвилюють, які проблеми, що треба зняти, що навпаки треба ввести. Це по-перше. По-друге, вони більш будуть якось спокійно сприймати конкретно пана Зеленського на посаді президента України. А до чого готуватися бізнесу у випадку таких зустрічей? Які питання там можуть бути обговорені? Як правило, це дійсно, що заважає працювати краще, що заважає збільшити експорт української продукції в інші країни, що заважає працювати на ринках інших країн. Тобто, як ставлення бізнесу до податкових органів, як ставлення там до пожежної інспекції чи, відповідно, санепідемстанції, які можуть в будь-який момент прийти і перевірити бізнес, зупинити і все інше. Тобто, з цієї точки зору, це те, що зветься дозвільна система. Це не лише дозвільна система щодо відкриття бізнесу, але й система, яка дозволяє працювати, незважаючи там на якісь перешкоди
відповідних органів. Зауважу, що цей пост у Фейсбуці набрав неабиякого резонансу. Його уподобали через соціальні мережі 26 тисяч разів, і він зібрав 5,5 тисяч коментарів. І от пропоную заслухати певні коментарі щодо цього посту і прокоментувати їх. От, приміром, дописувачка Тетяна Гамільтон пише, що сьогодні практично всю підприємницьку діяльність в країні знищено. Я була підприємцем, і як багато інших, була змушена закрити підприємницьку діяльність через непомірні, на її думку, відсотки – сплати податків. Налаштуйте, будь ласка, звертається вона до Володимира Зеленського, податкову систему таким чином, щоб прибуток хоч трохи перевершував податки. Як на вашу думку, чи цей настрій є поодиноким, чи це загальний зріз картини налаштованості підприємців? І чи є у Володимира Зеленського як політична воля, так і можливості для того, щоб вносити подібні зміни? Ну, якщо подивитись на цю дописувачку, то, скоріше за все, вона раніше працювала на спрощеній системі оподаткування, а зараз її перевели на загальну систему. Тому що, ну, як правило, немає у нас проблем від великого бізнесу, що там податки великі, що їм не можна працювати. Великий бізнес цікавить чи то повернення ПДВ, чи то можливості якихось обмежень на конкурентну продукцію, чи то ще щось. А в даному випадку ця дописувачка, ну, скоріше за все, вона пов'язана з тим, що раніше вона сплачувала там раз на рік чи раз на квартал гроші і працювала без обмежень. Зараз її треба вести бухгалтерію, відповідно, сплачувати прибуток на загальних основах. Але, в принципі, я думаю, що там є і інші питання, які хвилюють бізнес. І сказати, там, чи є якесь рішення, я не можу, тому що в першу чергу треба почути цей бізнес. Але те, що є налаштованістю нового президента, те, що є бажання зустрітися з цим бізнесом, почути їх проблеми, щось запропонувати, це позитивно. Цікава була заява від Ігоря Коломойського. Цей бізнесмен розкритикував таку ідею Зеленського. Він назвав її, цитую, утопією та неколгоспними зборами. І як на вашу думку, чи це емоції, чи це якась більш конструктивна позиція може бути з такого приводу? Ну, все ж таки є різні рівні. Можливо, бізнесменів рівня Коломойського не треба збирати на наради, а в принципі там малий і середній бізнес, і навіть великий, але дещо в іншому напрямку, ніж конкретно Коломойський, це абсолютно нормальне явище. Це можливо. Цей бізнесмен, він через себе пропускає цю ідею, чи пішов би він особисто, чи не пішов. Але, в принципі, зустрічатися з бізнесом – це нормально, це треба, і я вітаю, що обраний президент це буде робити. А де може відбутися така зустріч, і про яку кількість бізнесменів може йтися? Це стадіон НСК «Олімпійський», щоб зібрати усіх бізнесменів, чи це більш камерна форма? Та ні, ну навіщо стадіон «Олімпійський»? Це ж все ж таки не шоу, це може бути якась камерна. Це може бути будь-який палац культури чи там якийсь конференц-зал в бізнес-центрі. Тобто, я думаю, що там 100-150 осіб як учасники – це абсолютно досить. І вони будуть репрезентувати усі напрямки бізнесу і за масштабами, і за територіальним розташуванням, там, за галузевим, за яким завгодно. Ось також пропоную послухати одну з дописувачок. Олена Горобець пише, цитую, «Прям віжу, як фір та ж збєні, Ахметка з Пінчуком записуються на прозорий прийом ГЗЕ». І в очереді теж стоять будуть? Пише вона, очевидно, маючи на увазі Дмитра Фірташа, Ігоря Коломойського, Рената Ахметова та Віктора Пінчука. Очевидно, що цей перелік людей заможних не повний. Ваша думка та прогнози щодо такого спілкування? Чи це виключно бізнес-розмова може бути з Зеленським? Чи вона буде також приправлена якоюсь долею політики? Давайте скажемо чесно, все ж таки олігархи, яких ви називали, у них більш широкий спектр питань, ніж виключно їх бізнес. Тому якщо зустріч з олігархами, то, скоріше за все, там буде вестись мова і про якісь політичні чинники. Тобто усі складові сутності олігарха – це вплив на політику, це володіння засобами масової інформації, окрім бізнесу. Тобто з цієї точки зору це можливо, і я тут не бачу чогось надзвичайного. Це робилося і раніше, це буде робитися і зараз. Питання в іншому, чи будуть ці олігархи впливати на нового президента? Чи будуть вони нав'язувати йому порядок денний, чи свої пріоритети, чи лобіювати свої власні інтереси? Ось, що дуже цікаве, і це те, що, до речі, і, ну, певною мірою індикатор нового президента, чи буде він дистанціюватися від олігархів, чи буде він проводити деолігархізацію влади.
Чи буде він навпаки з ними співпрацювати і знаходитись фактично на утриманні олігархічних кол? Тобто це питання дуже цікаве, і як цей індикатор ми подивимось, я сподіваюся, найближчим часом. Ну, взагалі вважають, що перші 100 днів є такою лакмусовим папірцем для оцінки роботи нового президента. Чи очікуєте ви зустріч із таким великим бізнесом в цей період часу, в перші 100 днів? Я думаю, що так. Чому ні? Ми можемо зараз прогнозувати чи не прогнозувати якісь міжнародні зустрічі, тому що це важко, тому що є там різна проблематика і так далі. Що стосується вітчизняного бізнесу, чому ні? Це за протягом тижня можна визначити дату, запросити цих бізнесменів, зустрітися. Тобто навіть технологічно це можливо, і тим більше, що на початку роботи протягом перших 100 днів це навіть має якийсь додатковий позитив, коли радиться президент із бізнесменами, він може радитись там з ким завгодно, з військовими, з волонтерами, з науковцями. Це нормальне явище. Якщо перейти від бізнесу великого, надвеликого до бізнесу середнього і малого, які ви бачите плюси та загрози, виклики для бізнесменів за часів нового президента? Тому що кажуть, що гроші люблять спокій, будь-які зміни – це вже апріорі не спокій. Ваші думки з цього приводу? По-перше, дострокові парламентські вибори – це все ж таки продовження такої політичної турбулентності. І те, що, ну, я вірю, що, скоріше за все, вони відбудуться там якогось 28 липня чи 21 липня. Скоріше за все, ще два місяці буде Україна утрясти, тому що під час виборів, ну, розвиток нормального бізнесу – це нереальне в наших умовах. Можливо, після цього буде ще формування нового уряду, і, знову ж таки, це ще буде відтерміновувати нормальну роботу. Але десь там з вересня, з жовтня – ну, принаймні, політичні речі повинні вгамуватися, і всі умови для і вітчизняного бізнесу, і приходу іноземних інвесторів, і інтеграції України в якісь там міжнародні економічні структури. Я думаю, що це якраз настане той час, коли це можна буде здійснювати досить легко. І чи буде це вже залежатиме конкретно і від нового президента, від нового уряду, від нового парламенту. Давайте подивимося, як це буде. Я пропоную зараз розглянути передвиборчу програму Володимира Зеленського, принаймні один з документів, який є офіційним і оприлюдненим. І ось в цій передвиборчій програмі він торкався теми бізнесу і, зокрема, обіцяв, що в Україні можна буде відкрити бізнес за одну годину. Як ви вважаєте, це образний час, одна година, і що для цього потрібно? І чи потрібно такі терміни, щоб можна було відкрити бізнес за годину? В принципі, є країни, є та ж сама Естонія з електронним урядом, є Норвегія, є, наприклад, Голландія, де дуже швидко відкривається бізнес, він відкривається електронною поштою, там не треба приходити особисто засвідчувати свою увагу до чиновників. Mm-hmm. Тобто, з цієї точки зору, це можливо. Це європейський підхід? Це європейський підхід, це підхід навіть там, де такий напрямок, як електронне врядування, і про нього багато казали і Організація Об'єднаних Націй, і про нього багато казали в Україні. Ну, зараз чомусь, ну, як традиційно, до багато чого у нас не доходять руки, в тому числі до електронного врядування. Але, в принципі, ну, це можливо. Якщо перевести всю систему реєстрації бізнесу в електронну сферу, якщо перевести контроль, там, здавання якогось звітності, я думаю, що, в принципі, це можливо. Як скоро воно у нас з'явиться, це залежатиме не лише від президента, це залежатиме від виконавчої влади, від відповідних структур, від бажання політичної чи якої завгодно там волі чиновників. Але, в принципі, це можливо. Я думаю, що це не те, що буде в першу чергу, це не те, що там буде через тиждень, через два, але у довгостроковій перспективі, ну, там середня довгострокова перспектива, це можливо. Знову ж таки, говорили ви про інвесторів, і Володимир Зеленський говорив про інвесторів, і казав, що він, як президент, буде гарантом для, зацитую, що він як президент декларує, що він буде гарантом кожному великому інвестору, який прийде в Україну. Заява має вигляд запрошення, утім без конкретної дати і конкретних якихось пропозицій для цього бізнесу, для цього потенційного інвестора. Як ви вважаєте, чи можуть великі інвестори зайти в Україну? Якщо так, то коли їх очікувати і, можливо, хто це може бути? У нас традиційно останні 5 років не дуже сприятливий бізнесовий клімат. Це в першу чергу пов'язано із військовими діями, які відбуваються на Донеччині. Це і те, що відбувається у нас в сфері в економічній, в політичній. Це Україна – лідер з
питань корупції в світі, ну, багато чого іншого. Тобто, я не думаю, що раптово до України підуть зараз інвестори тільки тому, що з'явився Зеленський. Якщо у нас вирішується питання з Донбасом, якщо ці непідконтрольні території будуть інтегровані в Україну, я думаю, що це вже буде запорука того, що поліпшиться інвестиційний клімат, і інвестори будуть йти. Якщо у нас буде відчутний прогрес в подоланні корупції, це інший крок, але знову ж таки інвестори йдуть краще в країну, де немає корупції, чи вона мінімальна, ніж до країни, яка є лідером за корупційним діянням. Тобто є багато кроків, які не залежать від персони, але залежать від політики цієї персони, від політики виконавчої влади, від політики законодавчої. Якщо там буде все гаразд, я думаю, що поліпшиться і підприємницький клімат, і прийдуть іноземні інвестори. Є одна з таких ініціатив у команді Зеленського – це запровадити одноразову нульову декларацію, де кожен бізнесмен за 5% зможе задекларувати та легалізувати свої доходи. Ваша позиція щодо цього? Ну, це не перша ця ідея фігурує і про нульову декларацію для всіх, і про легалізацію капіталів, які там десь виведені з країни і ховаються за межами, наприклад, на іноземних рахунках. Що стосується нульова декларації, тут треба дивитися, як на це відреагують, наприклад, бабусі, у яких, в принципі, нічого немає, є там якісь заощадження на поховання. Чи треба їм переписувати все майно і декларувати всі ці невеликі гроші? Тобто, як це буде сприйнято? Чи будуть сприймати громадяни це як прагнення відняти вже останнє? Тобто, це декларування таке. Якщо мова йде про декларування там державним посадовцям, це і так у нас відбувається, у нас і електронне декларування є і зараз. Якщо вести мову про декларування з метою легалізації, тобто про те, що запропонували провести амністію капіталів, розумієте, це питання, знову ж таки, складне. Вперше про амністію капіталів почали вести мову, якщо я не помиляюсь, ще в 96-му році. Вже скільки у нас більше, 23 роки про це кажуть. Але, ну, як можна легалізувати те, що десь там приховано, якщо немає довіри до влади? Якщо буде довіра, що не будуть санкції, що не прийде поліція після цього, чи не прийдуть якісь бандити і не будуть вимагати гроші після того, як хтось задекларує, що у нього сховано, то я думаю, що в такому випадку це спрацює. В іншому випадку жодної легалізації не буде. Дякую вам. Це був Олексій Плотніков. Ми говорили з ним про перспективи розвитку бізнесу та економіки за президента Володимира Зеленського. Залишайтеся на Першому діловому.